Я для початку пропоную такий невеличкий сюжет, щоб я просто не цитувала сама, яких змін стосується і що ми взагалі сьогодні будемо обговорювати. І навколо чого, ну, принаймні в моїх соцмережах і стрічках сьогодні була просто, ну, там пекельні просто бійки. Давайте ми подивимося і повернемося в студію. З 23 квітня українські чоловіки віком від 18 до 60 років не зможуть отримувати консульські послуги в дипломатичних установах України за кордоном, доки не оновлять військово-облікові документи. Таке рішення ухвалило українське МЗС. Першими заметушилися соцмережі. Дописи та коментарі про те, що дипустанови за кордоном припинили обслуговувати українців призовного віку, спочатку ширилися чутками та плітками. Вірилося не дуже, адже мобілізаційний закон, де така норма була передбачена, хоч вже й підписаний президентом, але чинності має набути лише 18 травня. Ввечері того ж дня у дзеркалі тижня з'явився лист з підписом першого заступника голови МЗС Андрія Сибіги до керівників закордонних дипустанов. Тимчасово призупинити усі консульські дії чоловікам від 18 до 60. Згідно з текстом листа, єдине, що можна буде оформити – посвідчення особи для повернення в Україну. У своєму листі Сибіга посилається на закон України про правовий режим воєнного стану, а саме на пункти 6 та 16 першої статті цього закону. Наступного дня глава МЗС Дмитро Кулеба офіційно підтвердив, що наказав обмежити надання консульських послуг для українців-призовників. За словами міністра, перебування за кордоном не звільняє громадянина України від обов'язків перед своєю батьківщиною, для якої в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист від знищення. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку поїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходять, а потім приходить та хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому отримуватиме послуги від цієї держави, то це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Тим часом державне підприємство «Документ» повідомило, що призупинило видачу українцям готових документів у закордонних підрозділах із технічних причин, а згодом МЗС опублікувало роз'яснення щодо свого рішення. Отже... Надання таких послуг припиняється, доки інформаційно-комунікаційні системи МЗС не будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію. Після набуття чинності закону про мобілізацію 18 травня 2024 року процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Хоч закон ще не набрав чинності, надання послуг припиняється, оскільки термін розгляду заяв може перевищити час, що залишився до набрання чинності законом. Якщо чоловік призовного віку оновить дані в ТЦК, то він матиме доступ до надання консульських послуг. Як саме можна буде оновити дані, вирішується. Так, Вікторе, ну дуже тривало вийшло, але от відповідь до вас, питання до вас. Це така відповідь на запит суспільства на справедливість? Чи це таке, як багато там цитували, оце таке маленька бюрократія, яка нам взагалі яких перешкод за кордоном не становитиме, а ви без нас, ну ще спробуйте там якось прожити? Ну, дивіться, з одного боку, досить таки погано, що це було зроблено трішки криво, що це було зроблено через ось такі ось припинення надання послуг до терміну, який був, власне, оголошений. Це, ну, це безумовно негативно, але з іншого боку, по-перше, всі бачили закон, всі знали, що це в законі буде. Питання лише в тому, що змазали самі терміни. Знов таки, поновити свою інформацію в... Так чи інакше, подивити свою інформацію необхідно. Ну, будемо чесні, наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то незважаючи навіть на те, що там формально немає призову, там ти завжди маєш стояти в певному віці на обліку,
А якщо ти на цей облік ставати відмовляєшся, тобто фактично в тій ситуації, яка зараз, в якій зараз хлопці, які перебувають за кордоном, якщо ти не стаєш на цей облік, тобі до 250 тисяч доларів штрафу чи до 5 років ув'язнення. Плюс ураження в правах. Ну, на хвилиночку. Тут не про консульські послуги мова, так що насправді до цього в світі ставляться доволі таки серйозно. Ну, а і це навіть не в країні, де йде війна. Інша справа, що це треба робити не коряво, не бюрократично, а це треба робити в ті терміни, в які це, власне, передумовлено законом, і з відповідними роз'ясненнями, щоб люди просто знали, куди йти, за чим йти і в яку дату йти. Ну, питання у них було, я думаю, що ви це відео бачили сьогодні з сервісний центр, мені здається, в Варшаві було, де тітонька ходила і нецензурною лексикою там взагалі всіх цих дівчаток, які стояли, то працювали, менеджерів, яких назвати не знаю. І прям стояли чоловіки, вони аж заслухалися, вони всі замовкли і всі вимагали віддати там паспорт. Зараз навздогін. От уряд заборонив пересилати за кордон паспорт для чоловіків призовного віку. Тобто тут прозоро, давайте відверто, для того, щоб його отримати, треба приїхати в Україну. Вони кажуть, ми приїдемо, нас загребуть, в окопі я жити не хочу, тут взагалі жити не хочу. У мене питання, це я старанно сьогодні 3 години 4 сі соцмережі дивилася, реальних людей, які там дописують коментарі на ваш пост, я теж зайшла подивилася, там така дискусія, мало чи відрізняється за такою ступенем емоційності від інших. Вони кажуть, це розділ українців. Ви нас просто намагаєтеся зіштовхнути. Це апеляція до держави. Що ви можете їм відповісти на це? Дивіться, дуже просто. Ну, мені здається, по-перше, частково відповів Кулеба. Давайте будемо чесні. Якщо ти, власне, не хочеш виконувати обов'язки перед державою, ти не отримуєш, власне, тих преференцій, тих послуг, які ця держава надає. Ну, це, в принципі, логічно. І більш того, давайте будемо чесні, якщо у нас завтра, просто тут зараз прийде Росія, якщо українська армія не втримається, консульські послуги за кордоном їм теж надаватися не будуть. Ну, бо нікому буде. Тому це для них таке прев'ю, що буде у тому випадку, якщо Україна не встоїть. Ну, це по-перше. По-друге, щодо усіх дискусій, які йдуть в соцмережах, чесно, ну, з одного боку, я розумію, що так, треба людей, може, якось більш позитивно заохочувати. З іншого боку, будемо чесні, війна йде на геноцид. І мені, наприклад, мені часто буває соромно, що я от зараз, я конкретно перебуваю в Києві, а тоді, як велика кількість моїх друзів зараз безпосередньо на фронті. І мені соромно, що я не там з ними, а тут, хоча я тут, я знаю, що теж дещо корисне роблю для оборони країни в ці конкретні дні. А я знаю, от, наприклад, дівчинку, от не є знайома подружка, 42 кілограми важить, 2 роки напередку. І от ти дивишся на цю дівчинку, а потім дивишся на цих хлопців, які там волають от, про те, що нафіг мені ця держава, що мені це государство дало, і все таке інше. Ну, чесно, не я розділяю, не інші люди розділяють, не держава розділяє, а вже існує об'єктивне розділення на тих, кому держава пофіг, і на тих, кому держава не пофіг. Це розділення існує, і це розділення провели саме ті люди, які, власне, у момент критичний для держави, у момент фактично геноциду української нації, вирішили, що їх це не стосується. Ось вони провели це розділення. А люди, які їм про це кажуть, люди просто називають речі своїми іменами. Розділення відбулося. Просто можна його ігнорувати і робити вигляд, що нічого не трапилося. А можна просто чесно сказати. Так, є люди, яким держава болить, і люди, яким держава і нація не болить. Так, об'єктивно, таке розділення існує, воно виражено дуже безпосередньо, ми його спостерігаємо. А те, що ми його озвучуємо, ну, це тільки тому, що ми, вибачте, ну, а як? Якось лицемірно брехати і робити вигляд, що цього немає, хоча це є і від цього залежить наше життя, ну, це якось дивно. Ну, якщо ще далі і відвертіше, і цинічніше, і не пам'ятаю, на кого посилатися, це теж точка зору, що змінювати нема ким,
ну, потребують там людей на фронті, і чи ми маємо піклуватися у тими, хто штурмують там сервісні центри в Польщі, наприклад, ніж тими, хто потерпає там, служить третій рік, як аргумент? Абсолютно чесно, ну серйозно. Тобто я все розумію. Історія така: ніхто не народжений до війни, ніхто не мотивований на війну на третій рік війни. От просто ми маємо от немотивовану людину в окопі, яка не народжена до війни, не мотивована до війни, які взагалі це все не впало. І маємо абсолютно таку ж людину в Польщі. Вона теж не народжена, теж не мотивована і все таке інше. Але просто одна людина об'єктивно щось робить і втомилася, а інша людина ці претензії озвучує вже в Польщі. Немає людей, які для цього конфлікту були народжені. Немає людей, які, власне, для яких це щастя. Немає людей, які більш призначені для цього, ніж інші. Ну, є трішки, так, є люди кадрові військові, але навіть із Збройних сил України, кадрові військові, які, власне, завершили військові виші, зараз складають якусь дуже незначний відсоток від загального складу. І от чесно буду, ну так, є просто різні, є об'єктивно різні українці, втомилися і ті. Але одні втомилися воювати, а інші втомилися від того, що їх називають ухилянтами. Чесно, в мене якось до... Мені здається, що першим допомога потрібна більше, захист потрібен більше. Ще один як аргумент, і це не просто там якось в дописах, а це політологи як окремо виходять і кажуть, мені здається, там депутати навіть деякі були. Пані Бобровська сьогодні виступала, казала, що вони ще якось роз'яснення очікують взагалі от у Верховній Раді, ну тому що цей наказ призупинити якось неконституційно чи якось так. Це подивимося, що їм там пояснять у Верховній Раді. Як аргумент людей на боті звучить такий, а треба у тих людей, які там виїхали, проживають, якось позитивом повертати оцим самим пряником, про який говорив попередній гість. У мене питання. Як ви особисто думаєте, який їм пряник потрібен? Я, спойлер, думаю, що якщо він виїхав і не хоче повертатися, то ніякий пряник його сюди не заманить. І чи спрацює взагалі ці норми? Дивіться, зараз середня зарплата в Україні станом на зараз складає, здається, 17 тисяч гривень. Боюсь помилитися, але плюс-мінус. Зарплата людини на передку, солдата на передку складає 120 тисяч гривень. Плюс зараз новий закон прийняли, буде ще додаватися за кожен повний місяць 70 тисяч гривень, того маємо за повний місяць 190 тисяч гривень. Тобто 17 і 190. Мені здається, що в принципі фінансово людей мотивували так, що це вже в бюджет не влазить, і це справді в бюджет не влазить. Ну, об'єктивно, там, я не знаю, як будуть шукати гроші для виплати цих додаткових 70 тисяч. І, власне, мені здається, що в нас пряники закінчилися. Це з одного боку. Ну, я просто не уявляю. А чим ще? Ну, тобто і так вже платять гроші, які вже понад ніж в 10 разів вище за середню. Не за мінімальну, за середню зарплату по країні. Ну, що ще? Ну, реально, що ще? Я не знаю. Ну, у мене просто уявлення навіть немає, який ще бонус може теоретично державний бюджет дати та потягнути. Це перше. Друге, ну, вибачте мене, будь ласка, ну, я просто уявляю, давайте уявимо, що ми не знаю. Євреї під час Голокосту чи вірмени під час геноциду вірмен, і що у нас зараз така дискусія. А може нам треба пряник? Ось нас тут просто знищують. От просто хоче нас знищити, як такий. А може нам треба пряник для того, щоб, власне, ми почали себе захищати? Ми знаємо, що в цьому варіанті достатньо кнута. Мені, в принципі, ну чесно, якщо я в цивільному житті я заробляв дещо більше, ніж заробляю безпосередньо зараз, поки я знаходжусь в Києві. Бо поки я знаходжуся в Києві, тут ніяких бонусів немає, і в цивільному я би отримував набагато більше. Але історія в тому, що мене дуже добре мотивує усвідомлення того, що я не хочу, щоб в Києві повторилося те, що було під Києвом 2 роки назад. Буквально під самим Києвом, буквально 2 роки тому, я знаю, що вони трішечки ще більше би пішли і якраз пішли би на мій оболоні. От дуже б того не хотілося. От просто вкрай. Мені здається, у цьому варіанті кнута як мотиватора. Якщо ти хочеш, щоб твоя нація зберіглася, якщо ти хочеш, щоб твоїх рідних друзів просто не повбивали,
ну, принаймні, якусь частину твого кола спілкування, ну, тоді ти маєш щось робити з цим. А якщо, ну, а якщо тобі все одно, якщо тобі навіть на це плювати, ну, я не уявляю, який пряник потрібен, щоб тебе мотивувати. Будемо чесні, жодного. От я ж про це. Ті категорії, які ви зараз перераховували, це морально-етичні. Якщо ти не хочеш, якщо ти хочеш, щоб держава втрималася, якщо ти не хочеш більше смертей, ну це ж не з категорії цього законопроекту і призупинення видачі закордонного паспорту там. Тому що конкретно ці норми, я не знаю насправді, як юридично там, ну чи будуть незручності, вочевидь будуть. Чи там буде життєво необхідно? Питання, не знаю. От я не так. Ну, я перепрошую, я просто не знаю, як можна сприймати це як морально-етичну категорію. От є дуже практична категорія. В мене був дідусевий дом в Криму, а більш немає дідусевого дому в Криму. Я не можу їхати в Крим на дідусевого дому, взагалі в Крим як такий, бо мене там просто вб'ють. Ну, просто в силу моєї служби. От я не можу додати, це морально-етична категорія? Та ні, це не морально-етична. Це абсолютно прагматична категорія. В мене кількох знайомих друзів вбили. Ну, це морально-етична категорія? Та ні, це прагматична категорія. Я просто от хочу, щоб окремі люди жили. Я хочу, щоб я жив в Україні, і в цій країні, власне, можна було жити. Ось я, якщо хочу, щоб в моєму домі жив я, а не якась група бурятів. Ну, це знов-таки, це не морально-етична категорія, це дуже прагматично. Максимально прагматично. Тому мені здається, що мова тут не йде про те, що патріотами чи не патріотами, про це, звісно, йде. Ні, це, звісно, теж важливо. Але мова ще йде про дуже прагматичний висновок. Ну, хлопець, ну реально. Ну, якщо в тебе там вб'ють половину твоїх знайомих, ну окей, ну припустимо, ти втік в якусь Канаду, а в тебе вбили половину знайомих і когось з родичів, бо вони не втекли, ну не знаю, не втеклося їм. І це морально-етично, чи це прагматичне небажання, що в тебе там друзі і знайомі не були вбиті, щоб твою квартиру не зайняли буряти. Як на мене, це ж таки це з практичних категорій. Це практично, я не хочу тут сперечатися, тому що розділяю вашу думку, але це з практичної точки зору, з огляду, знову ж таки, на моральний стан тієї людини, стосовно якої ми це говоримо. Тому сперечатися не буду, думку вашу поважаю. Стосовно мотивації втоми бійців, на третій рік війни, яка вона, як змінилося? Ну, дивіться, на мою щиру думку, якщо брати ну, просто з досвіду, з того, що я бачив, ну, десь людина стачується вже от після півроку, якщо брати активні бойові дії, після півроку в людей вже пусті очі. Два роки – це, ну, вже реально людина функціонує у напівавтоматичному режимі. Знов-таки, це знов-таки залежить від того, де вона знаходиться, в якому режимі вона знаходиться, чи має ротації, але в цілому два роки, ну, без ротації ніхто воювати не має. Інша справа в тому, що ми зараз знаходимося у тому стані, коли не хочеш мусиш. Знаєте, як я теж, напевно, не марафонець, але якщо за мною буде бігти дуже голодні вовки, то, певно, я пробіжу в 4 рази більше, ніж теоретично вважаю, що здатний. І фактично зараз це саме відбувається з людьми. Вони вже біжуть кілька разів більше, ніж вважають, що здатні. І так потрібно, ну, якщо не заміна, то хоча б ротація, щоб дати їм хоч якийсь час на відновлення. І це стосується навіть не моментів, як знаєте, втома, а по-перше, чисто фізіологічних моментів. А по-друге, психологічні моменти, бо там реально у людей просто дах їде. Ну, і це ну, нормально, бо коли тебе щодня кілька разів можуть вбити, то це трішечки кукуху не рятує. Тому так, тут треба людей просто замінювати. Ну, як це ще сформулювати? Їх треба було замінювати півтора року тому, по-хорошому. А зараз просто, ну, знов-таки, кожного разу, коли ти бачиш цих людей, у тебе будь-яка емпатія
щодо людей, які скаржаться на те, що їм консульські послуги не надають, вона не просто щезає, вона випаровується. Просто настільки неспівставні речі. Ось ти бачиш перед собою хлопця, в нього просто очі пусті, і ти розумієш, чому в нього очі пусті. А ти бачиш іншого хлопця, який тобі каже, а мені щось держава не додала, а чому я мені не надають консульських послуг. І в тебе ці дві реальності в голові дуже важко перетнути. Ну, просто і з одного боку ти розумієш, що у того є права, а з іншого боку, для тебе це просто представники двох різних видів, і навіть не видів, а двох різних реальностей. І ти не можеш сприймати їх однаково. Ну, просто фізично не можеш, бо в тебе в голові це різні явища. Я навіть сьогодні дискусію реальної жінки бачила стосовно скарг, і як ми не розуміємо, і вони там не розуміють реальності цієї, що виявляється, з Лондона людина летіла до Варшави отримати паспорт. І от сьогодні, а тут закрили таку можливість, і вона витратила на квиток в два боки, і вона втратила гроші, і цілий божечки день на це, розумієте, а паспорт не отримала. І вона скажеться, як так? Ну, я день, цілий день, ви уявляєте собі? Я думаю, а хтось життя втрачає? Ну, як трошки посоромитися? І на повному серйозі люди обґрунтовують. Я намагаюся зрозуміти різні точки зору, але на цей момент вони взагалі не сходяться, ви правильно сказали, це різні два всесвіти. І так ніхто ж не забороняє цій людині нікуди не літати, а просто мобілізуватися і мати зовсім інші проблеми. Якщо вона вважає, що це велика проблема, а та проблема, яку зазнають люди на фронті, не є такою великою, завжди ж можна помінятися. Це в зворотній бік важкувато, а в цей бік просто елементарно. Я ж кажу, от просто один раз дуже багато людей, які зараз там перебувають, були б дуже раді, якби проблемами в їхньому житті були зайві 200 доларів витрачені на літак. І зайва доба, власне, втрачена в дорозі. Ну, знов таки, це дві реальності, і оці люди роблять усе, щоб ці реальності не перетнулись жодним чином. А ми з вами зараз знаходимося посередині цих реальностей, ми бачимо обидві, і, чесно кажучи, в нас вже просто дві половини лиця не схожі одна на одну. Стосовно посередині, ви сказали, що ви в Києві, і коли на ротацію приїздять з фронту бійці, декілька разів я чула, що от 23-го вже було, 22-го я це не чула, що тут нема війни. Вас щось в Києві зачіпає, коли ви були? Один сказав мені, що це стало чужим містом, і я чекаю, коли я там, я прошусь, дайте мені вже поїхати, його тут тримають, чи тут доліковуєтеся, чи то що. У вас є такі відчуття? Були принаймні, чи ні? Я б не сказав, але тут знов таки дуже залежить індивідуально від людини. По-перше, де їсть прийняття, по-друге, де воно розміщувалось. Бо я вам чесно скажу, що от на деяких напрямках ти реально ось, ти перейшов дорогу, і в тебе вже немає війни. А потім перейшов дорогу у зворотній бік, і в тебе вже така війна, що ого. Свого часу, от я просто пам'ятаю, 16-й рік Авдіївка, це було дуже яскраво, бо Авдіївка була три світи одночасно. Ось була промка, де реальна війна-війна. Було місто, де, ну, так, знаєте, прифронтове місто, і був Коксхім, де взагалі яка війна? Там майже Європа була. От якби там не було одної єдиної воронки від снаряду, от там би взагалі здавалося б, що там, що ти десь, ну, не знаю, в Словаччині, як мінімум. Таке буває. То я абсолютно розумію, що люди, які живуть у режимі окопу, саме окопу, чи у режимі Серебрянського лісу, наприклад, чи у режимі Часового Яру, які сидять під кабами, тим безумовно не схоже. Якщо ж людина сидить хоча б вже трішки далі, хоча б там, не знаю, на одне село далі, от їм в них вже такого разючого контрасту, скоріш за все, немає. Угу. Зрозуміло, дякую за вашу щирість, за те, що ви до нас долучилися, ну і за таке складне питання, яке сьогодні взагалі стоїть перед суспільством, що відверто це обговорюєте. Вікторе, дякую вам. Дякую вам. Віктор Тригубов, майор ЗСУ і співзасновник партії «Демократична Сокира» був сьогодні з нами.